Сьогодні до Дня молоді і Дня Конституції України проводимо турнір по лазертагу разом із Департаментом культури, молоді і спорту. Власне, весь цей захід він складається з командної гри, тобто були створені афіші і реєструвалися команди, тобто по 6 чоловік. На даний момент зареєстровано 8 команд і зараз вони між собою змагаються. Власне, вибрали лазертаг для того, щоб мати можливість активно провести дозвілля дітей. Ну і плюсом такого дозвілля є те, що воно абсолютно не травматичне і можна його проводити навіть в парку, не заважаючи іншим відпочиваючим і, власне, забезпечивши в даному випадку турнір.